Харчі для потреб вимушених переселенців, що проживають у Турі Реметівській громаді, роздають біля садочка. Банку, сахар на чайок, так, яєчка. Отримала продукти і, звісно, вони нам потрібні. І я хочу ще сказати, що я дуже вдячна тим людям, які дали мені тут прихисток, щоб я втекла від війни. Знаєте, що в 2014 році в нас в Слов'янську була війна. Ну і зараз теж починається все, бо вони хочуть нас із української території, ну, в ДНР, перевратити у ДНР, Донецька Народна Республіка. Але я допустим, проти, я народилась на Україні, і я хочу жити на Україні. Продуктові набори отримали також переселенці із сусідніх сіл. Ось цей чоловік, до прикладу, приїхав на автобусі з Ракова, аби запастися харчами. Вона дійсно годиться для нас, ми користуємося, і це добре для переселенців, які приїхали, ну, ми ось з самого Краматорська приїхали, і зараз у нас там обстріли, тому назад навіть поїхати невозможно. Ми з Ракова, там в дітсадку розмістилися. І там є можливість вам готувати самому чоловіку? Так, там є де готувати, тому дуже, дуже велика подяка для тих, хто це організовує. Набори з найзатребуванішими харчами – це справа рук благодійників. Продукти купують на кошти від волонтерів, небайдужих людей, як місцевих, так і з-за кордону, мають також і спонсорів. Наш фонд дитячий, ну, але зараз в зв'язку з цими подіями ми перепрофілювали свою діяльність і активно включилися, надаємо допомогу переселенцям. До цього часу ми працювали тільки в ОТГ Перечинське. Зараз виникла необхідність така, що треба і на другі ОТГ нам переключитися і допомагати всюди треба. Тож ми вже тепер працюємо і в Дубричах, вчора були в Дубричах, сьогодні тут в Ремиті. Один-два рази на тиждень ми виїжджаємо сюди. Представники благодійного фонду працюють у стаціонарному пункті гуманітарної допомоги у місті Перечин, де вже нагодували за час війни понад 3,5 тисячі переселенців. Крім того, розвозять харчі та побутову техніку по школам і садочкам району, а також допомагають теробороні.